Відокремлення окупованих територій як ракових пухлин. Таким, на думку експерта Ігоря Танчина, може бути один із варіантів, який запропонують політики на виборах наступного року. Про це він заявив у Львівському прес-клубі. Серед інших можливих шляхів – також замороження ситуації у тому стані, який є зараз. В цілому ж, майбутнє Донбасу, певний політолог, одне з найважливіших питань, яке виноситиметься на вибори. Третя позиція – це є мир будь-якою ціною. Ми повинні розуміти, що мир будь-якою ціною – це є евфемізм, це є заміна слів капітуляція. Більше про вибори у 2019 році і те, як ситуація на Сході вплине на їхній перебіг, поговорить у розмовній студії. На скайп-зв'язку з Києва маємо гостя, політолога Станіслава Федорчука. Пане Станіславе, доброго вечора. Якщо чуєте нас, то привітайтеся з нами. Добрий вечір. Пане Станіславе, президентські вибори 2019 року, Україна вже почала до них активно готуватися. Політики продовжують і їздять, власне, регіонами України, презентуючи свої програми першочергові. Якщо зрозуміло, якою на мирній території буде ситуація, як тут будуть відбуватися вибори? Як це буде відбуватися на Донбасі, на тих територіях, які окупованими сьогодні? Ніяк не буде відбуватися. Це території окуповані, відповідно, там немає української влади, і в жоден спосіб не може відбутися жодне волевиявлення. До того часу, допоки будуть вибори, тому що ми розуміємо, що все ж таки там велика кількість є, так, громадян України. Чи може якось змінитися ситуація? Якщо може, то як вона зміниться? Наразі я не бачу передумов, щоб говорити про те, що ми можемо в якийсь спосіб звільнити окуповані території, а тим більше встигнути це зробити до президентських виборів, які наближаються і відбудуться вже в березні 2019 року. Пане Станіславе, давайте ще послухаємо, що політолог Ігор Танчин каже з цього приводу, і продовжимо нашу розмову. Це є місце, де різні партії набирають свої голоси. І традиційно Донбас – це було таке місце, де, по-перше, сконцентрована велика кількість виборців, 20%. Да? По-друге, ми знаємо, що ці виборці були дуже дисципліновані. Ось така позиція політолога. Вибори 2019 року. Кожен з кандидатів має свою програму, і там є ключові тези. Мир на Донбасі і повернення, власне, під контроль України, території, які нині є окупованими. Ця тема буде, ми впевнені, на виборах президентських 2019 року ключовою. Як політики будуть нею користатися? От які ви бачите шляхи? Хто і як буде впливати на те, аби використовувати цю тему? На жаль, технічні проблеми. Скайп-зв'язком з Києва мали гостя Станіслава Федорчука, політолога. Не маємо можливості до кінця з ним поговорити. Тема розмови важлива. Це вибори 2019 року і як ситуація, яка нині є на Донбасі, зокрема війна і окуповані території, вплине на це. Чи відбуватиметься там вибори і як політики будуть використовувати цю тему, хотіли ми про це поговорити.